Чим далі ми наближаємося до холодних та морозних днів, тим більше ми чуємо від своїх друзів, знайомих та родичів, що хворіють, захворіли, десь вірус, можливо, застуда. Хворіти довго ми собі дозволити в наш час не можемо. Отож, пропонуємо послухати поради лікаря, який вже є, має величезний досвід і знає, як швидко зробити так, аби ви були здорові. Отож, декілька секретів почуємо зараз. Андрій Осадчий сьогодні в нашій студії, директор клініки, лікар-інфекціоніст. Отож, саме вам, Андрію, знайомо усе, з чим зіштовхується будь-яка людина, яка потрапила, там, можливо, серед інших вірусів, яка десь перемерзла, у якої, можливо, є стрес. І, ну, так, хвороба. Хвороба спіткала. Отож, що нам потрібно робити одразу? І чи це можливо одразу швидко вилікуватись? Якими засобами? Що ви порадите? Доброго дня. Перше, що я пораджу, це треба відступати від стереотипів. Тому що в нас багато років формувалося таке бачення, що якщо людина захворіла, то що? Одразу треба бігти в аптеку, брати великий пакет ліків та так ложкою їх їсти та приймати. Ні, цього робити не треба. Перше, на що я звернув би вашу увагу, це те, що треба ліки приймати у більшості тільки по призначенню лікарів. Ну, знаєте, як ми звикли? Ну, щось там, горло болить, температура, нежить, побігли, давайте щось оберемо. Ну, ми зараз марок ніяких не називаємо, але все одно, ми приходимо до фармацевтів, і от якраз вони наші кращі лікарі. Ну, так переважно, я не знаю, може хтось інакше щось робить, але я чула від своїх знайомих, що роблять саме так. Тобто, я піду в аптеку, ось я знаю, що мені треба. Це щось таке знеболююче може бути, або там противовірусне, чи щось таке. І людина намагається за 3-4 дні покращити свій стан, своє самопочуття. Ось цього робити не можна, так? Я гадаю, що в цілому це велика помилка. Я з дуже великою повагою ставлюся до фармацевтів, але у більшості фармацевтів є мета – це продати. Угу. Да, це реалії нашого життя. Я теж працював певний час на фармринку, то розумію, як це працює. Але навіть придбаючи симптоматичні препарати, ми те, що називається, змазуємо клінічну картину. Тобто ми не розуміємо, чи нам стало краще, тому що ми одужуємо, чи ми просто прийняли там обезболюючи, жарознижуючи та інше. Тому всі препарати мають своє призначення. Так, є препарати, щоб знизити температуру та інше, але їх треба приймати за серйозними і певними критеріями. Самолікування – це завжди шкода. Це шкода для здоров'я, до того ж, дуже серйозна. Пане Андрію, багато хто зараз вам скаже, ну, я себе знаю, свій організм. Якщо в мене нежить, оце вже точно, там, 3-4 дні, все, там, температура невисока, я собі там пішов, купив, і все знялося. І я, в принципі, задоволений, і я все життя живу, і буду ще довго жити. Я приведу невеликий приклад. Коли я навчався, наш завідуючий кафедрою хірургії, коли ми, як молоді студенти, говорили, що таке апендектомія, да? Це видалення апендициту. Це ж проста операція, там 10-15 хвилин. Так от, ось він говорив, що всі знають, як операція починається, але ніхто не знає, як вона закінчиться. Тому знаю себе, це дуже класно, але не кожен є лікарем і не кожен розуміє, які можуть бути ускладнення, які можуть бути проблеми. Тому забивати симптоми і те, що у вас не болить, чи те, що у вас впала температура, це не є гарантією, що ви одужали. Дуже часто буває, що людина отак зробила, здається, все гарно. Вона пішла на роботу, заражувала колектив, вона ходить у торгові центри, вона заражує других людей. Але вона ж не одужала. Звичайно, так. Вона не одужала, і через декілька днів, ми маємо серйозні ускладнення, коли вже треба
серйозно звертатися до лікаря, і це більш складне і більш тривале лікування. Пане Андрію, ну от дивіться, ми, значить, не шукаємо причину. Це виходить так. Тобто ми забиваємо симптоми, тобто ми їх можемо знешкодити, і не шукаючи причини, ми нічого не робимо. Тобто, і коли ми пішли би до лікаря, він би точно з'ясував, яка ж причина, що саме болить і на що треба звернути увагу, і лише потім, можливо, побічно, ми би лікували ще і знімали симптоми, як то кажуть. Так? А головне, це ми лікували би ту проблему, яка в нас є. Угу. Отож, ми пішли, ми зробили цей перший крок, далі це треба нам швидко одужати. І отут питання вже до вас. Якими методами, якими саме? От ви кажете, що ні в якому разі не треба йти ось так бездумно до аптеки, купувати усе, що ви бачите, те, що ви запитали, тому що це взагалі може бути хибним враженням вашим, і тим більше фармацевт чи провізор, вони взагалі не знають, хто ви і чим ви можете хворіти, і яка взагалі історія ваших захворювань. Вони дуже гарно знають, які ліки допомагають від яких хвороб, але вони ж не знають індивідуальних особливостей організму конкретної людини. Звичайно, так. Так от, що нам далі робити? Що ви пропонуєте? Які є варіанти швидшого прискорити одужання? Ну, перше, я би звернув увагу на режим. Теж треба відступати від стереотипу, що якщо захворів, все, ти ліг у ліжко, накрився по самі очі отакою ковдрою і лежиш. Ні. Я впевнений, що якщо стан здоров'я, якщо самопочуття дозволяє, то треба бути активним. Бо якщо людина знаходиться довго у горизонтальному стані, то утворюються застійні явища у легенях, і це є шлях до ускладнень. Угу. Тому, якщо ви можете... Ви можете і по квартирі походити, і трішечки там прибрати, і щось там приготувати. Ви повинні бути активним, тому що коли людина активна, в нього гарніше працюють всі органи, кровообіг краще. І це дуже корисно. Може, спортом трошки позайматися. Ну, якусь зарядку. Ну, я маю на увазі не активно, отак от, не 2 години, ну, хоча б 15-20 хвилин. Якщо людина звикла робити зарядку, і якщо вона відчуває, що вона може, то я гадаю, що якщо немає обмежень, це не стосується тих, у кого є хронічне захворювання, чи, мабуть, є от захворювання, як дифтерія, от там треба бути у ліжку, там є великий ризик для сердечно-судинної системи, там треба лежати. Але випадків, коли треба лежати і все, їх в сотні разів менш, ніж коли можна бути активним. Тому, якщо людина звикла робити якусь зарядку, можна зробити, але не до перевтоми. Це повинно бути легке навантаження, зовсім легке. А як же тоді той режим, нам завжди казали, все, захворіли, в ліжко, ні в якому разі не вставайте, і все, весь час пийте багато чаю, води, там всього, там. Це такий кровообіг ваш буде навпаки поповнюватися, і ви будете виводити ту негативну воду, яка повинна вийти з вас. Тут треба розділяти. Щодо лежати. Якщо немає потреби лежати, то і не треба лежати. Якщо лікар не сказав, не треба. Більш того, можна вийти погуляти. Угу. А вже ж, я впевнений, що треба гуляти. Гуляти не можна, коли є гострий період інфекційного захворювання, коли є висока температура, коли погане самопочуття, і через силу виходити це не є обов'язковим. Але якщо ви гарно себе почуваєте, нема високої температури, і ви можете вийти трішечки, пройтись, це дуже корисно. Якщо ви можете вийти на балкон, подихати свіжим повітрям, це корисно. Це дуже важливо для швидкого одужання. Тому що, коли людина знаходиться у вертикальному становищі, то і відкашлювати гораздо проще.
А бачите, як добре. Тобто ми зараз що робимо? Ми будемо намагатися почувати себе здоровішою людиною. Тобто ми все робимо для того, аби прискорити цей процес. Трошки вийшли, подихали свіжим повітрям, зайшли потім, так? Але треба слідкувати за собою, відчувати себе. А з приводу того, яка ж повинна бути ота степінь води чи рідини, яку нам потрібно вживати, чи багато треба пити? Ви зробили дуже важливий акцент. Ось пити треба багато. Пити треба багато, тому що, по-перше, якщо людина не бажає їсти, а у цьому моменті я підкреслю, якщо людина не хоче їсти, не треба через силу їсти. І це стосується і дитини. Багато батьків вважають, що якщо дитина захворіла, то треба в нього чи в неї впіхнути пів холодильника. Ні, це не треба. Якщо дитина не хоче їсти, чи якщо людина не хоче їсти, не треба її до цього примушувати. А ось пити треба багато. А якщо вже зовсім не хочеться пити? Все вірусні треба. Хвороби мають особливість. При вірусних хворобах частіше всього пацієнт не відчуває спраги. Така особливість. Mm-hmm. Якщо температура невелика, 37,1, 37,2, 37,3, а вже відчувається велика спрага, то це питання. Це може бути якась бактеріальна інфекція, це треба контролювати. Але при вірусних хворобах, як правило, пити нема сильного бажання, а себе треба примушувати. Більш того, щоб рідина гарніше всмоктувалась в організм, вона повинна бути десь такої ж температури, як і температура тіла. Ну, не гаряче пити, так. Гарячого краще не вживати. А вже ж. Угу. А от знаєте, там ноги парять, чи будь-які там роблять, ну, щось, якісь там такі засоби з народної медицини, коли ще лікували нас, там гірчичники ставили, чи щось там гірчицю насипали в носочки, сіль до горла. Ну, тобто багато є таких різних бабусиних ще. Скіпідар. Бабусиних засобів, які допомагали нам потім, дихали над картоплею. От це, як взагалі ви такі, до цього ставитесь? Це такі миленькі домашні тортури, які... Але як швидко люди вилікувалися. А хто ж бажає повторення гірчичників чи інше? Ні, цього робити не треба. Це є теж стереотипи, і окрім неприємних відчуттів, це нічого не дає. Я просто з дитинства це все пам'ятаю, тому що мене так добре лікували, але я на наступний день вже була здорова, я вам скажу так. Не знаю, від чого то залежало. Стосовно різних методів, я дуже поважаю шановного Євгена Олеговича Комаровського. Так ось він говорить стосовно призначень, що кожен зайвий укол в попу дитини – це укол у совість лікаря. Оце дуже вірно сказано. Угу. Тому робити треба те, що треба робити, а не те, що робив хтось, чи сказала сусідка, чи фармацевт, мабуть, ще хотів там півкулька продати. Отак. Угу. Ну так, звичайно, тільки те, що вам потрібно. І я вам дуже вдячна, пане Андрію, що ви саме на цьому робите акцент, бо це те, що потрібно людині. З приводу температури, ми тільки почали говорити, так, от 37,2 ви казали, там 37,3, ну прийнято так вважати, що 38,5 і тільки тоді збиваємо. Чи так це треба робити, чи ні? У даному моменті теж треба орієнтуватися на саме почуття. Я особисто знаю людей, яким дуже погано вже при 36,9. І це окрема розмова. В середньому згоден 38-38,5 – це та температура, після якої треба щось, мабуть, прийняти жарознижуюче. Але якщо ви себе гарно почуваєте, якщо немає якихось супутніх скарг, то, мабуть, цього і не треба робити, якщо це не багато днів один за одним. Угу. І так далі. Ще що стосується рідини. Чому ще треба пити багато? Тому що, коли ми багато п'ємо, то більш легше виводиться те, що утворюється у процесі хвороби у легенях чи в носових пазухах, відбувається як розріджування слизу, і він легше виходить з організму. Це важливо, бо застой слизу – це є
гарне середовище для розвитку бактерій і вторинних ускладнень. Ну так, звичайно, і подальшого ускладнення вашого лікування. Антибіотикорезистентність, що це таке насправді? І багато хто, щоб довго не хворіти, одразу звик купувати антибіотики і лікуватися саме таким чином. Ну, я не знаю, мені здається, що це взагалі дуже складно і для організму, і потім лікуватися потрібно від прийому антибіотиків, тому що кишківник наш теж буде страждати. Так? Як ваша думка з цього приводу? Антибіотикорезистентність – це теж це питання, яке ви дуже професійно підняли, бо це велика проблема сьогодення. Вона виникає частіше і від того, у тому числі, що хтось вважає, що треба, о, захворів, одразу, бах, антибіотики прийняв. Це дуже шкідливо. Ні в якому разі при вірусних хворобах з перших днів не треба приймати антибіотики. Взагалі не треба приймати антибіотики, якщо їх вам не призначив лікар, бо дуже багато у продажу є антибіотиків широкого спектру дії, їх приймають, коли їх не треба, і утворюється антибіотикорезистентність. Що таке антибіотикорезистентність? Це ситуація, коли мікроорганізми становляться стійкими до антибіотиків. І це велика проблема, бо ми можемо зіштовхнутися з тим, що пройде певний час, і чим лікуватися? Нових антибіотиків нема. Так. До тих, що є, є стійкість, і це велика проблема. Пане Андрію, насправді ви сьогодні змогли нам з усіх боків показати, як треба лікуватися, взагалі, як підходити до цього питання. Це надзвичайно зараз актуальна проблема. І дуже добре, що ми сьогодні її підняли. І сподіваємося, що багатьом нашим українцям, тим більше в такий час, коли не треба витрачати нічого зайвого, а треба лише робити те, що нам потрібно і необхідно. Якраз саме так ми зможемо врятувати своє здоров'я і взагалі отримати опірність організму. Тобто ми зможемо бути здоровими, а це найголовніше. Це не все, бо температурний режим у квартирі теж дуже важливий. Якщо температура буде вище, ніж 20-22 градуси, це теж проблема. Тому свіже повітря впускати теж треба. От такі прості дії дійсно можуть нам допомогти одужати швидше. Андрій Осадчий сьогодні був в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що змогли сьогодні надолужити взагалі ті прогалини, які були, і справді дати зрозуміти нашим українцям, що лікуватись можна простіше, лікуватись потрібно лише так, як вам це необхідно, і, звичайно ж, не розкидатися грошима, якщо справді немає в тому потреби. Тож хочеться, щоб всі ви були здорові, щоб все було добре, і взагалі, щоб з новими силами йшли у той попередній завтрашній день, який настане, і він обов'язково повинен бути кращим, ніж той попередній. Дякуємо вам, дякуємо, що дивилися програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Також ви можете побачити себе у Ютубі. І, звичайно ж, пишіть свої коментарі і ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. До побачення.